І до нашого ефіру долучається Олексій Дорошенко, голова Асоціації постачальників торговельних мереж. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, вартість продовольчого кошика українців зросла на 30%. Однак, на думку деяких експертів, в липні ситуація має стабілізуватися. Тож, ваші прогнози, ціни будуть знижуватися, зупиняться чи нам готуватися знов до зростання? Насправді, питання є іншому. Так, дійсно, ми бачимо подорожчання продуктів, і це значно більше, ніж ми могли прогнозувати до війни. Хоча з іншої сторони, якщо ми з вами порівнюємо, треба говорити про те, що інфляція, тобто подорожчання продуктів і товарів у світі, значно більше, ніж прогнозувала. Наприклад, у Європі в 10 разів більше, прогнозувала подорожчання на 2%, в деяких країнах вже інфляція становила 22%, як Литва або Латвія. Але питання навіть не в тому, наскільки подорожчують продукти, тому що так, липень та серпень ситуація покращиться. Якщо ми з вами не побачимо дефляцію, але в будь-якому випадку ми побачимо, що ціни стабілізувалися. Але питання в тому, чи буде постійний наш доход. Оскільки питання навіть не в цінах, а в доходах людей, оскільки можу сказати, що бізнес до сьогоднішнього дня не відчув, чи є, чи нащупили вже дно, або ще все ж таки ми можемо десь впадати в виробництві, і тому чи будуть виплачувати заробітні плати в тих розмірах, в яких дійсно українці отримують навіть на сьогоднішній день з урахуванням того, що в середньому заробітна плата впала в Україні на 20-30%. Тому я думаю, що ціни саме стабілізуються, тому що дійсно зараз вже новий врожай, і ситуація буде значно краще, ніж була навесні. Питання лише в наших з вами доходах. Купівельна спроможність споживача. Я правильно вас розумію? Так, і є. Тобто завжди ми з вами говорили про те, наскільки буде подорожчання. І рахували про те, що при стабільній заробітній плати, при стабільній соціальних виплатах, пенсіях, ми будемо рахувати лише, наскільки буде подорожчання. Але на сьогоднішній день, коли, наприклад, комунальні витрати, так чи інакше зафіксовані державою, на першу чергу виходить саме продукти харчування і товари першої необхідності. І тут питання саме в тому, чи буде стабільний наш доход, враховуючи в тому числі те безробіття, яке на сьогоднішній день все ж таки є не маленьким, але держава зробила правильний крок, коли сказала про те, що в перший місяць люди зможуть отримувати все ж таки ту виплату, на яку вони розраховують, а з другого місяця вони вже будуть працевлаштовані і працювати на державу, на тих роботах, де в цьому є потреба. Таким чином забезпечуючи і тил, і себе власним. А яка вірогідність, що через надмірну кількість врожаю та неможливість експорту деякі овочі восени втратять в ціні? І от як це позначиться на аграріях? Питання в тому, що дійсно те, що добре для споживача, не зовсім добре для держави і взагалі погано для бізнесу. На жаль, це є так. Тому, коли ми з вами говоримо про складнощі з експортом української продукції, для нас, як споживачів, які ходять в магазин і купують, це є плюсом, оскільки дійсно це стримує ціни. Тому що куди можна продати, і якщо ти зберігаєш, то це також і ризиковано в сьогоднішніх умовах, і також потребує коштів забезпечення, наприклад, необхідної температури для зберігання вологості. Тому, скоріше за все, аграрії будуть старатися продати те, що вони зібрали одразу, і це дійсно потягне за собою вниз ті ціни на ті продукти, які вони будуть реалізовувати вже в серпні і у вересні. Найважче, напевно, в окупованих територіях, в окупованих Росією, наприклад, на Херсонщині, наскільки мені відомо. Аграріям просто нема куди продавати свій товар, нема кому. І вже вони дійшли регіон до того, довели їх росіяни, що вони як середньовіччі, вони просто обмінюють товари, наприклад, за пігулки, 20 кілограмів огірків. От як ви вважаєте, яких продуктів ми не побачимо на підконтрольній території через окупацію?
Думаю, що ми будемо з вами з усіма продуктами, тому що те, про що дійсно ми, наприклад, і місяць тому, два місяці тому говорили, що можливо цього не буде, це черешня. Оскільки дійсно частина Запорізької області під окупацією, але вчора я вже купував черешню, і ціна на нього не так вже велика. Наприклад, в Києві ціна від 70 до 90 гривень за кілограм. А це означатиме про те, що переважна більшість продукції або майже всі продукти будуть присутні. Питання в ціні на ці продукти. Але якщо ми з вами говоримо про ризики, то, наприклад, я завжди бачив, що в першу чергу зараз є ризики з тими овочами, які вирощуються в Миколаївській області. І хоча на неокуповані території, те, що відчую від аграріїв, навіть від своїх родичів, там вони планують збирати врожай, непоганий врожай. Дійсно, Миколаївщина цього року нам дасть. Питання, чи зможуть вони це зібрати так, як на сьогоднішній день планується, тому що так, ми зможемо з вами отримати не рекордні врожаї цього року і по пшениці, і по овочах, але цього буде достатньо і для України, і для експорту в Європу і на Близький Схід. А що з кавунами Херсонщини? Думаю, що з цим буде взагалі важко, але в той же час впевнений, що наші люди настільки вже звикли до тих обставин, які є, що будуть збирати навіть на лінії зіткнення. Тому впевнений, що будуть все ж таки з вами, нам з вами кавуни, ми їх побачимо. Але зараз є така річ, що якщо раніше можна було говорити про єдину ціну по всій країні, або, знаєте, відхилення було невелике, і, наприклад, сало, яке могло коштувати там на Тернопільщині на 30% дешевше, ніж в Києві, зараз ціна на багато продуктів може відрізнятися і на 10, і на 20%, саме через те, що ніхто не буде при дефіциті в одному регіоні везти туди одразу з іншого регіону. Тут є багато причин, ми про всі про це знаємо. Це і кількість автотранспорту, і вартість палива, і ризики, які є. Тому в даному випадку різниця в цінах між регіонами буде присутня, і іноді вона буде суттєвою. У червні, ви вже заговорили трохи про інфляцію, у червні споживча інфляція прискорилася до 20%, тоді як у травні була на 2% менше. Про це сказано в макроекономічному звіті НБУ. Які, на вашу думку, подальші перспективи і на що це впливає? Тезу. Думаю, що завжди ми з вами зараз отримали переважну кількість інфляції, яка була закладена на цей рік, навіть враховуючи війну. І ситуація, як ми вже з вами розуміємо, в липні та серпні буде більш-менш стабільною з подорожчанням. З вересня ситуація трошки буде гірше. Питання в тому, чи будемо ми з вами забезпечені дійсно пальним енергоресурсами, і якраз в цьому і може бути всі ризики, які на сьогоднішній день є. Але якщо, виходячи з сьогоднішнього дня, впевнений, що ми з вами можемо не дійти до 30%, і, можливо, інфляція цього року буде десь 22-25%. Але підкреслюю ще раз, інфляція зараз взагалі у всьому світі рекордна за останні два десятиліття. Якщо ви будете розмовляти з іноземцями, з будь-якої країни, навіть з найбагатших країн світу, включаючи чи Німеччину, вам будуть говорити, що все так сильно подорожчало. Тому, знаєте, потрібно розуміти про те, що ми з вами попали в епіцентр взагалі всього поганого, що могло бути, і подорожчання не таке велике, як в таких умовах було б в інших країнах світу. Кабмін скасував перелік товарів критичного імпорту. Його узгодили на початку повномасштабного вторгнення РФ. Йдеться про низку товарів, на закупівлю яких НБУ дозволяє купувати валюту. От що змінює відмова від цього? Як буде працювати після такого рішення наша економіка? І чи відчують на собі скасування переліку таких товарів українці? Думаю, що дійсно це потрошки буде відображатися. Оскільки ціна на такі товари може зростати, оскільки тут закладений завжди ризик, в тому числі в двох курсах, які є курсах національної валюти, і мати один курс – це завжди прогнозовано. Мати два курси і, знаєте, той випадок, коли
ти можеш щось закуповувати по 29-25 гривень за один зелений, або ти будеш купувати вже по 32 або 35 гривень, різниця є. Тому в даному випадку все ж таки ми стримали першу велику інфляцію, ми забезпечили країну всім необхідним, а зараз дійсно вже держава починає це перекладати потрохи на нас з вами, оскільки є одне питання в тому, що наші міжнародні партнери допомагають нам зі зброєю, ми це бачимо, і ситуація покращується. Але якщо ми з вами говоримо про фінансове забезпечення України, того дефіциту, який є, на жаль, ситуація не така добра. І тому якраз є суттєво провали, саме через те ми з вами і бачимо, що Національний банк не тільки включив печатний друк верстат, оскільки це було завжди, оскільки гроші друкуються постійно. Але питання необхідно було надрукувати більше, ніж прогнозувалося, саме через те, що міжнародні партнери підтверджують нам виділення коштів, але самі гроші іноді надходять суттєво менше, ніж ми з вами потребуємо. Я дякую вам за розмову. Це був Олексій Дорошенко, голова Асоціації постачальників торговельних мереж.